У Вінниці вкотре неспокійно. Невідомі поцілили у два автобуси на Старому місті. Вчора о 8:30 вечора навпроти третьої лікарні пролунало декілька пострілів в бік муніципального автобусу. Кулі пробили вікна. В цей час в салоні знаходились пасажири. Майже за півгодини, але вже на площі Калініна напад повторився. Постраждалих, на щастя, немає. Цей автобус не доїхав до зупинки кілька десятків метрів. Біля третьої лікарні його обстріляли. Міліціянти, які прибули на місце, припустили, стріляли з пневматичної зброї. Деякі кулі пробили вікна наскрізь. Коли почала стрілянина, в салоні автобуса знаходились люди. Піднімались під горку і просто почувся тріск. Ну, хлопок і тріск. І все, і водитель остановив автобус, а оказується, обстріляли. Ну, таке враження було, що наче як стріляли з двох сторон. Зупинилися, люди вийшли, все нормально, жертв ніяких немає. Тобто ніхто не постраждав. А скільки чоловік? Десь біля 10 чоловік їхало. Не встигли міліціонери оглянути місце пригоди, як по рації передали. Невідомі обстріляли ще один автобус, цього разу біля площі Калініна. Почув хлопок. Зупинився, вийшов пасажири, тут забігали по салоні. Вийшов, побачив, що сідло вже розбите. А все, сосни, я вже вискочив наверх, туди побіг, думаю, може побачу, хтось десь там бігти, нема нікого. Видно, втекли зразу, вистрілили і втекли. Разом з правоохоронцями на нічному чергуванні були і автомайданівці. Вони кинулись на пошуки стрілка. Правоохоронці підказали, куди прямувати. Куди ми можемо зараз об'їхати? Якщо машина, як вниз? Вниз, наліво під горбом, на вулиці йде і друга йде. Так. І ще, будь ласка, зверху не схочі. Сідай в одну машину. Ще де, звідки зверху? Зверху, так. Кількагодинні пошуки та опитування перехожих результатів не дали. Стрілка або стрілків ніхто не бачив. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, Ірина Камоєн, телеканал Віта.